Мої вітання усім глядачам телеканалу «Київ» в ефірі «Київ Лайф». І за мить ви дізнаєтесь про найголовніші події не лише нашої столиці, але і всього світу, тож долучайтеся. Гучні кримінальні справи цього тижня. Проаналізуємо головні з них. Штори на 8 мільйонів. Цікаві деталі ремонту Маріїнського палацу. І насильство над дітьми у сім'ї і за її межами. Про це і не тільки будемо говорити трохи пізніше із гостями нашої студії. Ну а поки про найголовніші новини дізнаєтеся від моєї колеги Юлії Боднар. Тож вітаю тебе, Юлю. З чим прийшла сьогодні? Моє вітання тобі, Віталію. Вітаю глядачів телеканалу «Київ». Звісно, маємо свіжу порцію актуальних новин. Говоритимемо сьогодні про перевірку столичних приватних перевізників, озеленення міста Києва. І, звісно, не оминемо ситуацію на сході країни, але про все по порядку. Винуватцю аварії в Києві, де під колесами маршрутки загинули двоє громадян, загрожує до 10 років позбавлення волі. Про це повідомила представник прес-служби столичної прокуратури Києва Ольга Постолюк. Відкрито кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Нагадаю, літнє подружжя загинуло під колесами маршрутки на проспекті Героїв Сталінграда. Біля зупинки громадського транспорту у другому ряду дороги з тролейбуса виходили пасажири, і саме в цей час маршрутка заїжджала до першого ряду і збила кількох з них. Жінка загинула на місці, чоловіка у важкому стані забрала швидка. Він помер дорогою до лікарні. Іншим потерпілим медики надали допомогу і відпустили додому. Водія тролейбуса та двох маршрутних таксі доправили до нарколога для здачі аналізів, аби з'ясувати, чи перебували вони у стані сп'яніння. Мер Києва Віталій Кличко доручив Департаменту транспортної інфраструктури КМДА разом із Держслужбою з безпеки на транспорті провести комплексну перевірку ліцензії і відповідність дотримання умов та стандартів роботи приватних перевізників маршрутні таксі, яких працюють у столиці. Також проінспектують, наскільки ліцензіям відповідають умови роботи водіїв, їхній професійний стаж і стан здоров'я тих, хто виїжджає на маршрути і перевозить людей. Мер наголосив, усі безвідповідальні і недобросовісні перевізники мають бути позбавлені ліцензії. Також Кличко доручив перевірити стандарти роботи і технічний стан комунальних маршруток. І ще одне смертельне ДТП у столиці. О 7 ранку 22-річний водій загинув на місці. Його мерседес зіткнувся із припаркованою вантажівкою. Це сталося у Голосіївському районі. За попередньою інформацією, водій мерседеса міг перевищити швидкість, а відтак не впорався із керуванням. Чоловік отримав смертельні травми, його затиснуло у салоні машини, тож рятувальники діставали тіло з допомогою спеціального обладнання. Розпочато кримінальне провадження. І до подій на передовій. Упродовж минулої доби бойовики активізувалися у зоні АТО. Окупанти 30 разів обстрілювали наші позиції. Зокрема, на Донецькому напрямку били з гранатометів та кулеметів по оборонцях Авдіївки. А у районі Троїцького ворог застосовував 120-мм міномети. Не обійшлося без провокацій і на Луганщині. З великокаліберних кулеметів, а також 82-мм мінометів, кремлівські окупанти били на підступах до трьох ізбинки – Станиці Луганської та Новозванівки. Українські воїни жорстко відповідали противнику та 17 разів відкривали вогонь у відповідь. На жаль, троє наших бійців отримали поранення. Служба безпеки України просить громадян надсилати інформацію щодо терористичного акту біля будівлі одного з телеканалів на вулиці Адама Міцкевича у Києві, який стався 25 жовтня. Тоді загинуло двоє людей, а також постраждали народний депутат Ігор Мосійчук, політолог Віталій Бала та випадкова перехожа Надія Тарасенко. Правоохоронці просять надіслати зафіксовані відеореєстраторами або будь-якими іншими мобільними чи стаціонарними пристроями відеозаписи подій. Поліцію цікавить ділянка оперативної периметрі вулиць Уманська, Іскрівська, Єреванська та Чуколівський бульвар за період із 20-ї години до 22:30 25 жовтня. Обіцяють анонімність всім, хто надасть свідчення.
Дві 250-кілограмові німецькі авіабомби, які нещодавно знайшли на дні київського водосховища, сьогодні знешкодили фахівці ДСНС. Операцію проводили групи підводного розмінування. Рішення знищити авіабомби на місці їх виявлення прийняли через небезпечний стан боєприпасів. Безпеку під час проведення піротехнічних робіт гарантували представники Нацполіції, Управління Державного агентства рибного господарства, медичної спеціалізованої служби та місцевих органів влади. Наразі небезпеки для мешканців прилеглих населених пунктів та об'єктів інфраструктури немає. Національна гвардія України розширює співпрацю зі Збройними силами Канади. Головні напрямки – професійна і мовна підготовки, покращення логістики і тактичної медицини. Тренувальна місія проходить в рамках багатонаціонального об'єднаного комітету, до якого входить Україна, США, Канада та Велика Британія. Об'єднана цільова група «Юніфая» вже провела близько 80 курсів за різними напрямками та підготувала понад 2600 військовослужбовців Збройних сил України. Відзавтра з 9 до 17 години частково перекриють рух Московським мостом та мостом через річку Десенку. Там лагодитимуть дорожні покриття. Загалом ремонтують дороги у різних куточках столиці. Так, на перетині проспекту Леся Курбаса та вулиць Гната Юрії Покотила капітально ремонтують та бетонують деформаційний шов шляхопроводу. На транспортній розв'язці на перетині проспекту Перемоги та вулиці Щербаківського ремонт низової частини, а на перетині проспекту Комарова та бульвару Вацлава Гавела підготовчі роботи до облаштування асфальтового покриття на підходах до шляхопроводу. Окрім того, на вулиці Льва Толстого дорожники облаштовують тротуари, на вулиці Олени Теліги встановлюють бортовий камінь, а на вулиці Алма-Атинській розпочались важливі роботи зі облаштування дощової каналізації. 70 нових дерев з'явилось у парку імені Максима Рильського. Серед них – пірамідальні дуби та сосни звичайні. Під час традиційної толоки кияни упорядковували газони та прибирали листя. Охочі працювали із саджанцями. Це вже 120-й повністю оновлений сквер у столиці цьогоріч, кажуть у «Київзеленбуді». Зокрема, і завдяки містянам. Незабаром комунальники обіцяють відкрити і оновлений парк «Малишка» та сквер на вулиці Вербицького. Мають плани на озеленення столиці і наступного року. Багато робіт проєктних, які ми вже закладуємо фактично такий заділ на наступний рік. В наступному році плануємо оновити 10 найбільших парків столиці, в тому числі і парк Рильського. Спочатку почнемо роботи в рамках капітального ремонту і ближче до кінця року, маю надію, закінчимо проєктування і вже почнемо реконструкцію з облаштуванням капітальних споруд. Наводити порядок, озеленяти наше місто. Оце завжди повинно бути свято для кожного громадянина нашої країни, для кожного патріота. Тому що якщо ми не наведемо порядок в своєму домі, то за нас ніхто це не зробить. У Білочанському лісі Ірпінська міськрада пропонує створити регіональний ландшафтний парк. За словами активістів, там не припиняється знищення дерев. Тож створення зеленої зони регіонального значення одразу вирішить декілька проблем. Насамперед вбереже дерева від нещадних рук забудовників. На території парку запланована розвинена інфраструктура, тож будуть створені нові робочі місця. А ще майбутній ландшафтний парк стане новим улюбленим місцем відпочинку містян. Ми щиро переконані, що тільки після того, як цей національний парк буде облагороджений, коли будуть чітко встановлені його межі, можливо, навіть буде встановлені якісь чіткі знаки, які будуть інформувати про те, що саме ця територія національного парку, саме тоді може припинитися вирубка цього лісу. Ми пропонуємо іншу перспективу. Поцюбинське в рамках реалізації цього проєкту, воно є фактично вхідними воротами в регіональний ландшафтний парк. Там можуть бути, з'явитися готелі, де будуть робочі місця, там можуть будуть платитися податки, там можуть з'явитися, зрештою, біля Коцюбинського чи в Коцюбинську може з'явитися кінний клуб і коні можуть ходити по цьому Білочанському лісу. День залізничника в атмосфері кіносеансу «Братів Люм'єр». Сьогодні святковий настрій був не тільки у представників цієї нелегкої професії. Характерний звук паротяга, клуби диму, аромат вугілля і зачаровані глядачі. Київським залізничним кільцем вирушив ретро-поїзд, який більше 2 годин катав своїх пасажирів мальовничими куточками Києва – від центрального залізничного вокзалу і до караваєвих дач. Щоправда, були й такі, хто не встиг заскочити, як то кажуть, у останній вагон. Прийшла ідея, що треба поїхати.
Ми вирішили, зібралися з дітьми, але вже квитків не було. Дуже цікаво, особливо хлопцям, але маленький налякався дуже гудка. Треба було попередити, що він такий надзвичайно автентичний. Далі новини зі світу спорту. Гольова посуха сьогодні в українській прем'єр-лізі. Так, у межах 15-го туру відбулося два матчі. Рівненський «Верес» зустрічався із кропивницькою «Зіркою», а Олександрія – із одеським «Чорноморцем». Зрештою, обидва протистояння завершилися із однаковим рахунком 0-0. І ще три новачки довикликані до збірної України. Так, головний тренер національної команди Андрій Шевченко запросив на тренувальний збір захисників Олександра Сваткая з Луганської «Зорі», Артема Шабанова з Донецького «Олімпіка» та півзахисника львівських «Карпат» Сергія Якушка. Всі троє вже виступали за синьо-жовтих на юнацькому та молодіжному рівнях. Нагадаємо, 6 листопада збірна готуватиметься до товариського матчу зі Словаччиною, який відбудеться у Львові 10 листопада. О 20-й. У мене це все з новин станом на цю годину. Перші підсумки цього дня команда СТН підбиватиме уже о 21-й, тож не пропустіть. А зараз продовжуйте цей вечір у компанії Віталія Дячука та фахових експертів. Дякую, Юлію, за чудовий випуск. Ну, а ми дійсно будемо продовжувати. У нас є нова тема для обговорення. Вбивство Аміни Окуєвої, суд над Олександром Аваковим, приховані зарплати СБУшників і обіцянки засудити корупціонерів стали головними темами цього тижня. Вони заставили суспільство забути на мить, що у нас почався опалювальний сезон і високі ціни на газ. Навіть пенсійна та медична реформи вже не так звучали. Але якщо розібратися, то судові тягнини і кримінальні злочини нічим не завершилися. Ми не бачимо покараних вбивць чи пійманих і засуджених корупціонерів. Де вони? Саме про це ми будемо говорити із нашими гостями студії. Сьогодні до нас завітали Юрій Левченко, народний депутат України, позафракційний, та Антон Марчук, менеджер антикорупційної групи реанімаційного пакету «Реформ». Телефоном спробуємо зв'язатися із Зоряном Шкіряком, радником міністра внутрішніх справ України. Я вас вітаю, шановні гості. Добрий вечір. Отже, я перелічив ті події, які цього тижня найбільше такі гучні запам'яталися. Я недаремно сказав, що немає впійманих злочинців, адже я маю на увазі не лише вбивство Аміни Окуєвої, але й низку інших таких кримінальних справ, які у нас розпочалися. Було заявлено, що ми кинули всі сили, що там видніється якась спецслужби Росії, рука Росії, але цих спецслужб ми не бачимо. Принаймні, по Франції, там, де були терористичні акти, там одразу впіймали, потім впіймали когось, так? Тобто там відбувається якісь розв'язання. Чому така таємничість і нездатність відреагувати на ці події в Україні? Знаєте, я хотів би, по-перше, зазначити, у вас була така фраза, що що всі ці події змусили забути про початок опалювального сезону, так? Я би сказав, як київський мажоритарник, що, на превеликий жаль, киян навіть всі ці події не змусили забути про, і не про початок, а про відсутність, де-факто, початку опалювального сезону, тому що більшість міста Києва і досі сидить або без опалення, або з дуже неякісним опаленням, якого, по суті, можна сказати, що його немає. І мені десятки звернень останніми тижнями від різних районів, здебільшого, звісно, з мого округу, Шевченківського району, про те, що немає опалення. Просто хотів зазначити, що шановне товариство, поки у нас Київенерго буде контролюватися і теплоенергетичний комплекс міста буде контролюватися приватним монополістом Ахметовим чи якимось там когось на кшталт Ахметова, та, то у нас ніколи не буде нормального опалювального сезону. А контролюватися воно буде приватним монополістом, поки у нас така Київська міська рада, яка за такі речі, власне кажучи, голосує, яка проголосувала, зокрема, минулого цього червня по подовження договору концесійного з Ахметовим, подовжили йому цей договір ще до наступного травня, власне кажучи, на травня наступного року. Так от, це щодо так коротко щодо опалювального сезону. Якщо говорити про ваше конкретне питання, що ви задали, чому немає нікого пійманих по цим терористичним актам, все ж таки ми сподіваємося, що все ж таки когось все ж таки може спіймають, тому що не так багато часу поки що пройшло. Але якщо говорити про те, чому у нас ці терористичні акти продовжуються навіть, от що показово, над Аміною Окуєвою, це ж другий раз протягом півроку. Отут дуже показовий момент. Тобто на неї вже був замах, вона відбилася,
І знову наші спецслужби, по суті, дозволили на тій самій людині замах знову провести. Цим я переконаний, що щодо Міна Куєва, це, власне кажучи, 100%, на мою думку, питання кремлівської агентури. Так от, чому це відбувається? Ну, я думаю, насамперед, питання полягає в тому, що перед нашими спецслужбами сьогоднішня влада ставить трошки, м'яко кажучи, не ті завдання. От є СБУ, так, як розшифровується? Служба безпеки України. Безпеки України. Держави України, відповідно, всього українського народу, а не кількох очільників держави. Тому що, об'єктивно кажучи, левова частка СБУшників сьогодні займається слідкуванням за опозицією, займається кришуванням, власне кажучи, певних корупційних потоків діючих очільників держави, різних рівнів, від президента, закінчуючи від більшості в Верховній Раді. І у них, бачите, немає дуже багато часу і можливостей займатися контррозвідувальною діяльністю, власне кажучи, займатися тим, щоб вони зупиняли такі теракти, або їх розслідували і знаходили винних. І отут проблема. Тобто не те завдання дається. Замість того, щоб боронити Україну, завдання дається нашим спецслужбам боронити окремих керівників України. І от, на мою думку, це основна проблема. Будь ласка, Антон Марчук, менеджер антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. Ваша думка, чому все ж таки ми не бачимо впійманих злочинців, хоча б що стосується вибуху там тиждень тому, що стосується вбивства Шеремета, та й не тільки Шеремета, у нас були інші журналісти. Чому немає от того відчуття, що дійсно щось роблять наші спецслужби, щось вони на випередження працюють? На мій погляд, я абсолютно погоджуюся з паном Юрієм щодо того, що наші спецслужби, наші правоохоронні органи, на жаль, значну увагу приділяють тому, щоб займатися певним тиском на бізнес. Наприклад, Служба безпеки України протягом цього року вже неодноразово потрапляла у подібні скандали. Напевне, найбільш гучним був скандал щодо тиску на дрібних трейдерів, які торгують газом, рідким газом для автомобілів. І, власне, це був найгучніший скандал, у якому була замішана Служба безпеки України. Тому у них просто не залишається часу належним чином розслідувати злочини, наприклад, вибух щодо Шеремета, замахи на Аміну Акуєву та інші дуже резонансні злочини. І, власне, тому я не дуже оптимістичний щодо того, що певним чином ситуація зміниться, що будуть притягнуті до відповідальності особи, які, власне, вчинили ці злочини. Чи бачите ви якісь шляхи виходу із цієї ситуації? Адже, ну, певне очищення влади, воно було анонсоване кілька років тому. І воно досі по факту не відбувається, тому що в нас все рівно знаходяться серйозні зауваження. Це не одне якесь відомство. Це одне відомство скаржиться на інше. Неузгодженість, незавершення справ. Якщо переходити від розслідування до, власне, подання там до суду, то ми так само бачимо таку ж картину от із судом над сином Авакова. Суд триває, ми побачимо якийсь результат, але перед цим була низка інших судів, і вони досі не завершені. Чому так? Ну, дивіться, тут кілька моментів. Звісно, якщо говорити про судову систему в Україні, про суддів, на превеликий жаль, ну, від 80 до 90% суддів у нас тією чи іншою мірою корумповані. Це факт. Я не кажу, що всі, тому що я переконаний, що є все ж таки декілька порядних суддів, але їх не більше 10-20%. І це, звісно, величезна проблема. І це проблема, коли говорити про те, що коли ми говоримо про доведення оцих корупційних справ до логічного завершення, вже коли саме вирок виноситься. Але зараз суспільство обговорює здебільшого не момент винесення вироку, а суспільство здебільшого обговорює той факт, коли відпускають під заставу, відпускають на домашній арешт, ще якось відпускають під особисте зобов'язання, як з сином Авакова було. Коли відпускають таких корупціонерів замість того, щоб тримати їх під вартою. І що є, звісно, абсурдним абсолютно, тому що якщо випустити, наприклад, міністра, випустити сина міністра внутрішніх справ, то очевидно він буде тиснути на слідство. Очевидно. Тому як міг суддя таке рішення прийняти? Ну, це риторичне питання. Але оці рішення про відпускання, вони з точки зору Кримінально-процесуального кодексу абсолютно законні. Тому що в Кримінально-процесуальному кодексі є абсолютно можливості відпускати
цих осіб або під заставу як мінімум. Тобто навіть коли мова йде про тримання під вартою, Кримінально-процесуальний кодекс зобов'язує суддю надати альтернативну заставу. Тобто або тримання під вартою, або застава певного розміру. Це в законі написано. Тому постає питання, а чому Верховна Рада, нібито нова Верховна Рада, за 3 роки своєї роботи не спромоглася прийняти один єдиний законопроект на кілька абзаців, щоб заборонити суддям по таким злочинам, таких осіб, взагалі відпускати під будь-щось. Щоб таких осіб можна було лише тримати під вартою. Це один законопроект. І ми, до речі, свободівці, ми зареєстрували мій законопроект в березні 15-го року ще, саме по цьому питанню. Потім його копіювали низка провладних депутатів, там ще таких 3-4 законопроекти таких лежать у Верховній Раді. І що? Вже буде 3 роки, як вони лежать, навіть їх не обговорюють. Чому? Тому що для більшості в Верховній Раді і в них немає бажання цих людей садити. Навіть на місяць-два в СІЗО. Тому що це їхні друзі, родичі, з ними це їхні бізнес-партнери. І тому відбувається оця спортивна риболовля. Певні нормальні або більш-менш нормальні правоохоронні органи ловлять когось, так? Але це завідомо робиться з тим розумінням, що суд їх потім відпустить, і навіть вони 2 місяці не посидять в СІЗО, тому що законодавство це дозволяє. А депутати з більшості провладної, замість того, щоб поміняти це законодавство, виходять, наприклад, до вас на ефір або ще до когось на ефір, і коли їх питаєш, а як же так відбувається, вони кажуть, ну це ж не ми, це суддя відпустив, ми не можемо тиснути на суддю. То чекайте, шановні, у вас є більшість. Прийміть один єдиний законопроект, щоб забрати у судді можливість відпускати. Але цього, на жаль, не робиться. У нас є телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. У мене к вам 2 вопроса. Перший, ви от сказали, зараз говорили о доказательній базі. Я дуже довго сижу, смотрю, сліжу за цими судебними ділами. І я, чесно говоря, суддю розумію, коли говорять, що немає доказательної бази. То, що помимо того, что предъявляют, знает следователь или догадывается, это не является для документов для суда, поэтому отпускают. А в отношении Акаевой я хотела сказать такую вещь. Выступали полицейские, ну не полицейские, а бывшие министры говорил, и другие, говорили о том, что у них недостаточно средств для того, чтобы можно было проводить эти все очень быстрые задержания. Они не используют авиацию, у них ее нет. Они не используют другое. А самое страшное, это второе, ну, продление, будем так говорить, охраны, заключалось в том, я так поняла со слов ее мужа, что, очевидно, эта охрана не заинтересована их охранять. І, можливо, оттуда уходили. Зрозуміло вас. Я так розумію, що там телефонує пані Надія з Києва, правильно? Пані Надія. Да. У вас є запитання до нас? Є вопрос. Чому на сьогоднішній день наша поліція не тримає в тайні, а розповідає в домашніх умовах і в остальних, чим вони займаються? Це має бути тайною. Насправді, я дякую за запитання. Насправді, ми на це питання вже відповіли. Тому що перед нашими, не нашими, правоохоронними органами, зокрема спецслужбами, ставляться зовсім інші завдання. У них не є завдання захищати громадян України, більшість громадян України. У них є завдання захищати 1% олігархат та їхніх послужників. І всі їхні дії від цього, власне кажучи, відходять. Але я хотів би, по-перше, прокоментувати дуже коротко перше, то, що було сказано, про доказову базу. Насправді, я, вибачте, при всій повазі на нашої слухачки, глядачки, пані Надії, я абсолютно не можу погодитись. Якщо мова йде, наприклад, справу по сину Авакова, я думаю, напевно, вона про цю справу мала на увазі, то я вважаю, що там доказова база дуже і дуже і дуже хороша. Насправді там все доведено. І 100% ця людина при нормальній судовій системі має сидіти. І крім цього, я звертаю вашу увагу, що насправді, коли розглядалося питання про його запобіжний захід, так, то там насправді не мала показуватись вся доказова база. Тобто навіть та доказова база, яка показувалася, та була вже достатня, але все одно це не вся, яка має бути належна для того, щоб його, власне кажучи, засудити. Ця доказова база, яку показували при попередньому слуханні, по питанню, коли обиралася йому міра запобіжного заходу, це виключно те, що потрібно для того, щоб переконати суддю, що його не можна відпускати, бо він, якщо його відпустити, він може заважати слідству. І в цьому плані однозначно була достатня доказова база. Я додам ще про те, що дійсно на етапі обрання запобіжного заходу потрібно детективам та прокурорам лише обґрунтувати, власне, чому цю особу було затримано. Тобто потрібно навести певні факти, які можуть свідчити про
певні дії злочинного характеру, які ця особа вчинила. Повну оцінку доказової бази можна проводити лише після передачі обвинувального акту за цією справою до суду. І, власне, там уже у ході судового розгляду будуть представлені абсолютно усі докази. Я переконаний, що у детективів НАБУ та прокурорів антикорупційної прокуратури дійсно дуже серйозна доказова база, якщо вони оголосили підозру у конкретно цьому провадженні. Власне, лише під час повного судового розгляду ми зможемо також дізнатися, у чому ця доказова база полягає. Чи може після цієї справи НАБУ врешті стати тим органом, який дійсно доводить справи до кінця? Ну, дивіться, тут дуже часто є певна така інформаційна маніпуляція, так? Довести справу до кінця. От що таке довести справу до кінця? Коли завершиться суд, і ми побачимо, хтось буде покараний, хтось буде відпущений. Так, саме так. Так от, хто може когось покарати? Не НАБУ, а суд. Тому і питання про антикорупційний суд є настільки важливим, і чому тисячі людей вимагають це під стінами Верховної Ради, вимагали і вимагають, чому українці по всій країні це вимагають, і чому будь-яка думаюча людина розуміє, що без незалежного антикорупційного суду реально не буде можливо завести цю справу, хоч одну з них по резонансним, за тим до завершення. Дивіться, у мене є дуже багато насправді питань до Національного антикорупційного бюро України. Особливо питання у мене є по їхній любові до Віталія Володимировича Кличка, тому що вони чомусь відмовляються проти нього відкривати кримінальні справи, хоча в мене є доказова база 100%. Мені прийшлося через суд навіть проти нього відкривати кримінальну справу. Я примусив НАБУ відкрити, вони все ж таки відкрили через суд. Але попри це, я змушений визнати, що якщо порівнювати НАБУ з Генеральною прокуратурою, з Національною поліцією, з тим самим СБУ, то НАБУ є на кілька голів вище. Тобто там справді є все ж таки бажання боротися хоча б з деякими реальними корупціонерами на найвищих шаблях. З чим це пов'язано? І я вважаю, що це пов'язано, власне кажучи, з тим, яким чином воно формувалося, що воно набагато менш підконтрольне виконавчій владі, ніж інші наші правоохоронні органи. Кому більш підконтрольне? Що? Кому тоді більш підконтрольне? Ну, це вже питання треба досліджувати, кому НАБУ більш підконтрольне. Я все ж таки сподіваюся, що воно більш підконтрольне українському народові. Ну, але це вже питання їхніх подальших дій. Подивимось. От я все ж таки сподіваюся, що вони колись почнуть розслідувати по-справжньому і злочини Віталія Кличка, тоді я буду ще кращі думки про них. Але факт лишається фактом, що, звісно, НАБУ краще, ГПУ, поліції, СБУ разом взяті і помножити на 10. Тобто, значно краще. Але проблема полягає в тому, що яким би не було хороше НАБУ і детективи НАБУ, поки не буде суда на тому рівні, як є НАБУ, на тому рівні незалежності, яким сьогодні є НАБУ, то нікого справді впливового так не посадять. Тому що або ці справи будуть затягуватись, так? Наприклад, навіть якщо знайдеться якийсь герой в першій інстанції справді винесе обвинувальний вирок, ну, наприклад, по заступнику міністра оборони Павловському, який розкрадав мільйони на опалення, то потім буде апеляційна інстанція, буде роками вона там тривати, потім ще касація буде тривати і так далі. Потім буде ручний Верховний суд, який сьогодні ручний, по суті, Порошенко під себе створив. І тому, якщо немає незалежного антикорупційного суду, то, об'єктивно кажучи, не варто очікувати, що якусь із цих справ вдасться завершити, довести до логічного кінця. Це просто об'єктивна реальність, і тому і треба всім нормальним людям вимагати сьогодні створення антикорупційного суду, тому що це правильний шлях. Так, потрібно, щоб кожен суд був антикорупційний. Це правильно. І ми взагалі свободно виступаємо, щоб суди були виборні. І тоді це єдиний шлях, на мою думку, для боротьби з корупцією в судах. Але поки такого немає, треба хоча б створити отой один суд, який буде такі справи розглядати. От з антикорупційним судом цікаво, як ви гадаєте, чому досі він не створений і які шанси на його створення існують? На мою думку, він не створений через те, що відсутня політична воля, яка мала бути у Петра Порошенка, який, власне, мав би подати відповідний законопроект до парламенту і, власне, маючи фактично найбільшу фракцію у парламенті, маючи коаліцію з Народним фронтом, маючи вплив на інші депутатські групи, він абсолютно, якби було бажання, цей законопроект вже міг би бути проголосований. Ми пам'ятаємо, як за один день у нас призначали Юрія Луценка, змінювали під нього закон, а ввечері він у нас вже був призначений Генеральним прокурором України. Чомусь, коли справа доходить до антикорупційного суду, такої швидкості, такого бажання немає. Висновок Венеційської комісії, який, власне, рекомендував президенту подати свій законопроект, був отриманий Україною на початку жовтня. Вже завершився жовтень, почався листопад, жодної реакції немає. Президент говорив про робочу групу у парламенті, її немає. Вона навіть
не наближається до свого створення. Власне, я думаю, що президент просто обрав нову тактику затягування цього процесу і буде намагатися будь-яким чином відтермінувати створення цього антикорупційного суду. Які терміни створення антикорупційного суду ви бачите і в який спосіб він може бути створений, якщо дійсно буде затягування? Я вам скажу відверто, я не бачу можливості, що буде створений антикорупційний суд, якщо цього не будуть вимагати десятки тисяч українців під стінами Верховної Ради. Це єдиний шанс на його створення. В будь-якому іншому випадку це просто... Я перепрошую, зараз ми продовжимо. Я обіцяв, що ми зізвонимося із Зоряном Шкіряком, радник міністра внутрішніх справ України, у нас на прямому телефонному зв'язку. Якщо ви чуєте нас, добрий вечір. І скажіть, будь ласка, тема нашої програми – це гучні справи, які цього тижня заповнили засоби масової інформації. Зокрема, як триває пошук вбивць Аміни Окуєвої? Ну, наразі проводиться розслідування, здійснюються всі необхідні оперативно-слідчі дії. І, безумовно, ви знаєте, що наразі підрозділи Національної поліції міста Києва і Київської області переведені на посилений режим місійної служби, здійснюються контртерористичні заходи. Тому слідство тримає, воно на місці не стоїть. Що стосується вибуху напередодні, бо ми його теж обговорюємо, під телестудією в Києві, чи є якісь результати там уже? Як швидко можуть бути взагалі знайдені якісь результати по якійсь із таких гучних справ? Взагалі мені здається, що я повторюю сотий раз і вважаю навіть з точки зору журналістської етики некоректно ставити запитання про швидкість розслідування. Оскільки, на превеликий жаль, сумна практика вимагання від правоохоронних органів кожну секунду звітувати і рапортувати, а також проводити розслідування в прямих ефірах, на моє глибоке переконання, точно не допомагає слідству. Тепер наступне. Ви знаєте, будь-яке слідство любить тишу. Така практика усіх цивілізованих країн світу. Я прекрасно розумію і журналістів, і суспільство, які хочуть вже сьогодні на сьогодні знати все відразу. Але, як бачите, навіть на українському прикладі, зокрема, розслідування і закінчення розслідування вбивства Дениса Вороненкова, те саме стосується замаху на Антона Геращенка. Нещодавно було розкрито злочин і терористичний акт у відношенні до полковника Харабарюша. І, як бачите, ці слідства були успішними. Тому я переконаний, що і стосовно останніх терористичних актів, а я вже неодноразово говорив, що я абсолютно переконаний в тому, що останні три терористичні акти, зокрема, Махаурі, телеканал «Спреси» і вбивство Аміни Окуєвої можуть бути між собою взаємопов'язані. У мене особисто жодних сумнівів немає, що і ці злочини здійснювалися за прямою координацією в Російської Федерації. І я сподіваюся на те, що і ці розслідування будуть мати логічне завершення. Власне, коментувати теракт на під телеканалом «Еспресо», я думаю, що з моєї сторони буде зовсім неправильно, оскільки це слідство лежить в провадженні Служби безпеки України та Генеральної прокуратури, власне, прокуратури міста Києва. І тому я думаю, що як тільки слідчі будуть мати ту інформацію, яка може бути дозволена до оприлюднення, безумовно, про неї буде повідомлено. Те саме стосується інших резонансних злочинів. Зрозуміло. Пане Зорян, чи достатньо у правоохоронців засобів для роботи? Можливо, столиці, так як посилилася у нас терористична загроза, необхідно більше відеокамер, можливо, більше патрульних, можливо, ще щось, чогось не вистачає? Ви знаєте, я можу сказати, що знаєте, особисто мені досить часто задають це питання, мені дуже не подобаються маніпуляції, які часто густо здійснюються в засобах масової інформації. Це не стосовно вас саме зараз, я взагалі кажу. Знаєте, сьогодні проблема глобального тероризму – це проблема планетарного масштабу.
жоден мешканець Лондона, Парижа, Брюсселя, Барселони, Анкари, Стамбула, Нью-Йорка не може почувати себе на 100% захищеним, незважаючи на ефективність роботи і американських, і британських, і французьких спецслужб. Ви знаєте, мабуть, мало хто міг собі уявити, що в центрі Парижа 14 листопада 2015 року буде розстріляно більше 140 людей. Мало хто міг собі уявити, що в столиці мільйонерів місті Ніцца на лазурному узбережжі Франції вантажівка роздавить понад 80 чоловік. Це є до того, що сьогодні, на жаль, ми справді повинні усвідомлювати, що ми живемо в стані постійної терористичної загрози. І в нашому випадку, в випадку України, це російський терор. Оскільки сьогодні основним елементом гібридної війни, яку веде проти нас Російська Федерація, є якраз здійснення терористичних актів на території мирної України. Робиться це з метою залякування, з метою сіяння страху, хаосу, паніки і в тому числі от такої тотальної недовіри до правоохоронних органів і українських спецслужб. До речі, я хочу зазначити те, що вільна Європа і Сполучені Штати не перебувають в стані війни, так як перебуває в стані війни Україна. І, на жаль, негатив у нас завжди сприймається значно краще і активніше, ніж те позитивне, що зроблено за цей період часу. А те, що ми відробили з нуля і фактично з попелу і українські спецслужби, і правоохоронну систему, і те, що з 2014 до 2017 року Служба безпеки України та відповідні підрозділи Національної поліції упередили понад 300 терористичних актів, частина з яких планувалася для скоєння у місцях масового скупчення людей, в тому числі на Майдані Незалежності, це, на жаль, мало кого цікавить. Тому, безумовно, проблем багато. Ніхто не займається шапкою закидань. І, безумовно, потрібно посилювати і контррозвідку, потрібно посилювати ефективність роботи на упередження. Але, на жаль, як я сказав, наша безпека – це наша спільна відповідальність перед обличчям спільної загрози. Зрозуміло. Пане Зорян, ще одне запитання, останнє буквально. Так. Як ви оцінюєте хід справи із Олександром Аваковим і справи з рюкзаками? Чим все це може завершитись? Та ніяк я його не оцінюю. Я стосовно цього вже неодноразово говорив. І в мене жодних сумнівів немає, що ця справа не має судових перспектив. Ви знаєте, у нас чітка позиція. Ми наполягаємо виключно на дотриманні усіх необхідних юридично-правових норм. Безумовно, я, як і зараз, як і раніше, переконаний, що ця справа має чітке політичне замовлення. І, на жаль, сталося так, що деякі антикорупційні органи, на яких ми покладали величезну надію, до створення яких долучилися. І, власне, мушу вам зазначити ще, що так як допомагало Міністерство внутрішніх справ і наші підрозділи установлені НАБУ, напевно, ніхто їм точно не допомагав. Ви знаєте, що ми самі неодноразово зверталися офіційно. Тобто ви виключаєте те, що рюкзаки були куплені за перевищеними коштами? Об'єктивно розслідувати цю справу. Ну, сподіваюся, що все ж таки закон буде головним, дотримання законів Конституції буде головним елементом у цій справі. Також я її вважаю надуманою, але зрештою крапку має поставити суд. Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що не може бути у відомстві МВС якихось помилок із закупками чи то рюкзаків, чи то ще чого-небудь? Чи вас більше обурює те, що це саме син міністра потрапив під суд? Ви знаєте, мене нічого не обурює. Ви, будь ласка, уважно слухайте те, що я кажу. І ви тоді не задавали, вибачте, це запитання. Повторюю ще раз для вас персонально. Ми неодноразово протягом останніх років зверталися офіційно і до Генпрокуратури, і до НАБУ з проханням, закликом, вимогою розслідувати цю справу, яка безумовно на моє в даній ситуації, ви до мене звертаєтесь, є
не є надуманою. І я переконаний, що судових експертиз, судової перспективи там немає. Я не кажу, що щось може бути чи не може. Як виявилось, бачите, у нас і НАБУ успішно вийшло на слід, НАБУ, розслідуючи цю справу, бо також закупали спортивні костюми, там, я не знаю, що там ще у того самого підприємця. І тут немає жодних питань. Ми повністю були відкриті і жодних перепон не чинили у провадженні цього слідства. І для детективів НАБУ, мабуть, ви чули неодноразово, і самі навіть очільники цього органу, скажімо так, повідомляли про те, що зрозуміло, ВС не має жодних перепон. Що стосується в даній ситуації, то я вам скажу так. Коли не вистачає мужності помірятися одним місцем з батьком, це огидно, це підло. Тоді б'ють по дітям. Ну, нехай це буде на совісті тих, хто замовив цю історію. Мені просто дуже не хотілося, щоб реальними, скажімо так, керівниками антикорупційного органу були власники елітної нерухомості, суперпенсіористи нічних клубів європейських столиць, а також, знаєте, політичні пройдисвіти і гастровери. Оцього мені б не хотілося. Зрозуміло, дуже дякую вам. Ми вас почули. Було органом українським. Дякую. І дотримуватися усіх процесуальних норм. Ще раз кажу, ми за відкритість процесу, за абсолютну публічність, за абсолютну, скажімо так, за абсолютно дотримання всіх потенціальних норм, нехай кратко ставить. Якщо дякую. Винні, пред'являйте. Якщо не винні, будь ласка, вибачайтесь і закривайте цю історію. Дякую. Радник міністра внутрішніх справ України Зоряна Шкіряк був з нами на телефонному зв'язку. Можете прокоментувати, якщо є у вас якісь зауваження. Що тут коментувати? Насправді, ми це вже обговорювали, це питання. Я єдине, що я звернув увагу на декілька таких кричущих невідповідностей. От пан Зорян говорить про те, що ми не хочемо втручатися, хочемо, щоб було розслідування. Але по цьому, коли були обшуки перші в Харкові, то нагнали поліції, нагнали Національну гвардію, яка безпосередньо заважала детективам НАБУ. Потім я сам особисто був під тим судом, заходив, хотів якби подивитися цьому судді в очі, бо там нагнали депутатів Народного фронту, які тиснули на суддю, для того, щоб відпустити сина Авакова, то хотів на цей весь процес подивитися. Так от, настільки було забитий коридор і зала суду, і взагалі приміщення суду теж стоковиками з Нацгвардії, хлопців, яких нагнали, вони нашивки познімали, але було зрозуміло журналістам і всім іншим по спілкуванню поватому, що були стоковики з Нацгвардії, настільки було забито, що навіть не було можливості зайти до зали суддю. Так? Так от, це щодо того, що втручання не втручання. А крім цього, нагадую, що взагалі-то висить офіційна заява на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ. Не на твіттері міністра навіть, та? Хоча це теж питання, чи навіть має міністр, чи радник міністра, це ж радник міністра офіційний, чи мають вони право, моральне право коментувати розслідування, яке зараз відбувається, якщо вони в правоохоронному органі. Але Бог з ними, але є офіційна заява МВС, де в заяві МВС написано, що МВС вважає, що це все політичний тиск і так далі. Тобто Міністерство внутрішніх справ дає офіційну оцінку такому ключі розслідування, яке триває. Ну це все ж маячня, і воно абсолютно суперечить всьому, що було стільки що сказано. І навпаки доводить, що на превеликий жаль, у нас в Україні є деякі правоохоронні органи, які, по суті, є як феодальною якоюсь вотчиною окремих осіб, які їх використовують, як їм заманеться. Я, до речі, в цьому контексті, от шкода, якщо було б можливість задати питання, може, я від всіх представників і прихильників Авакова, які постійно говорять про політичне замовлення, я за цілий, от за ці кілька днів, я жодного разу не почув чи не побачив, а від кого це політичне замовлення? От хай вони, якщо це вони такі впевнені, що це політичне замовлення, хай вони дадуть прізвище, ім'я по батькові. Або, не знаю, політичну силу назвуть, ну, щось якесь. Бо всі вони кричать політичне замовлення, а чи є політичне замовлення? От мені цікаво почути, якщо вони думають, що скажіть, чи є. І ми тоді до цієї людини звернемося, скажемо, на що ж, на якій підставі ви такі незаконні речі замовляєте, так? Тому хай скажуть.
З моєї точки зору, представники Міністерства внутрішніх справ, власне, навмисно намагаються перевести цю справу у політичну площину, тому що, на мій погляд, у них недостатньо юридичних аргументів для того, щоб захищатися в суді, доказувати свою правомірність усіх дій під час проведення відповідної закупівлі. Тому ми зараз бачимо ситуацію, власне, і заяви на офіційному сайті МВС, і заяви від Іллі Ківи, від Зоряна Шкіряка про те, що це політичне переслідування. На мій погляд, це просто недолуга спроба перевести справу, розгляд відповідної справи із юридичної площини у політичну. Ми знаємо випадки, коли у інших країнах внутрішня поліція розслідує справи, які стосуються самої поліції, і напевно, що так мало б і бути. Про це нам намагався сказати Зоряна Шкіряк, що вони зверталися, але ми чомусь розслідування самого не побачили. До Генпрокуратури, здається, він говорив, так? Що має відбутися для того, щоб в Україні такі справи, вони не переходили на те, щоб їх потрібно було витягувати якимись особливими НАБУ там чи ще ким-небудь, щоб ці справи придушувалися внутрішньою контрольною організацією? Бо так виходить, що організації не знають, що в них відбувається. Ну, дивіться, контрольна організація має таке упередити цього, вона має так зробити, щоб цього не відбулося. Якщо воно вже відбулося, то це в будь-якому випадку має якимось розслідуватись, і згідно нашого кримінально-процесуального кодексу, це має розслідуватись саме Національне антикорупційне бюро України. Тому це логічно. Для того, щоб такі речі навіть не відбувалися, ще думаю, власне кажучи, що ви мали на увазі, то тут я в вашому ефірі неодноразово говорив, тут один єдиний рецепт, на мою думку. Це щоб український народ на одних із найближчих виборів, так, врешті-решт обрав нормальну Верховну Раду України, так, який буде хоча б 226 народних депутатів, які будуть думати про інтереси суспільства, інтереси власної кишені, і відповідно потім все йде по ланцюжку, бо риба не є з голови. Якщо а голова сьогоднішньої риби це навіть не президент, а це Верховна Рада, бо Порошенко теж був би сьогодні ніхто, він би не міг би робити всі ці злодіяння, які він робить, якщо б у нього не було своїх 150 ручних народних депутатів. Так от поки ми не оберемо український народ, нормальну Верховну Раду, у нас і далі це буде продовжуватись. Будуть розкрадатися красти на пальному під час війни, будуть на рюкзаках красти під час війни, поки нами будуть керувати така більшість в парламенті, яка думає тільки по свою кишеню. От і все. Дякую. Будь ласка, Антон Марчук, ваше резюме, скажімо так, вже будемо підбивати підсумки. На мою думку, дуже важливо забезпечити невідворотність покарання за усі такі історії, тому що, на мій погляд, якщо і далі син міністра буде приходити до заступника міністра, домовлятися про певну закупівлю, отримувати там, скажімо, частину суми із бюджету міністерства і не нести за це жодного покарання, то такі історії будуть продовжуватися доти, доки власне особи не почнуть нести відповідальність. Ну, в який спосіб це має відбутися? Знову людям іти мітингувати під судами і так далі. Як це відбудеться? І чи вірите ви в те, що справи почнуть якби розслідуватися? На наш погляд, необхідно створити антикорупційний суд, хоча б для того, щоб... Тобто для вас відлік із антикорупційного суду почнеться? Якщо він буде створений, тоді і ми можемо сказати, що з корупцією буде подолано. Це ключова умова, без якої ми точно не досягнемо успіху. Ну і ваша так само думка. Тобто, з якого моменту ми повинні розуміти, що з корупцією у нас все буде в порядку? Не відразу, але... Насправді, відповідь така сама тільки, що я вам дав, я не буду повторюватись. Зрозуміло. Поки у нас не буде нормальної більшості в Верховній Раді... Ні, я не кажу вибори, бо вибори можуть дати різні результати. Я кажу, поки на цих виборах, які колись відбудуться, люди не оберуть собі нормальний парламент, то нічого не буде відбуватися. Навіть антикорупційний суд – це дуже добре, я за це виступаю, але треба розуміти, що це точечні моменти, скажімо, що це перший крок вперед, щоб боротьба якась була з корупцією. Але ж вся ця корупція продовжує відбуватися, якщо зверху сидять, які це все прикривають. Будемо сподіватися, що ми побачимо цей парламент при нашому житті побачимо. І найближчим часом. Отже, у нас в гостях були Юрій Левченко, народний депутат України, позафракційний, і Антон Марчук, менеджер антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. Дякую, я вам. Дякую. Ну, а Київ Лайв продовжує свою роботу. У Києві за наказом мера перевірять ліцензії усіх приватних перевізників. Коли Курт Волкер відвідає Донецьк і Луганськ, і 8 мільйонів гривень на штори у Маріїнському палаці. Про це і не тільки. Дивіться у нашому короткому огляді. Спеціальний представник Державного департаменту США по Україні Курт Волкер готовий відвідати окремі райони Донецької і Луганської областей, щойно там відновлять мир і безпеку. Про це він заявив на брифінгу у Вашингтоні. Очікується, що Курт Волкер зустрінеться з помічником президента Росії Владиславом Сурковим 13 листопада в Белграді. Сторони мають обговорити принципи можливого розміщення миротворчих сил ООН на Донбасі. Наприкінці жовтня представник Держдепартаменту США відвідав Україну вп'яте від часу свого призначення.
У Києві біля станції метро Героїв Дніпра маршрутка наїхала на людей на зупинці. Загинула подружня пара. У поліції розповіли, на зупинку громадського транспорту прибув тролейбус. Він зупинився в другому ряду для висадки пасажирів. З нього почали виходити люди. В цей час маршрутка заїжджала до першого ряду і збила двох людей. Мер Києва Віталій Кличко доручив перевірити ліцензії і стандарти роботи приватних перевізників, маршрутні таксі яких працюють у столиці. У Львові біля нічного клубу «Парадокс» військові та поліція влаштували облаву з перевіркою документів і для вручення повісток до воєнкоматів. Ніяких затримань не було, запевняють силовики. Цього тижня в столичному нічному клубі «Югендхаб» теж проводили обшук. Затримали 17 осіб, в яких вилучили речовини, схожі на наркотичні. Окрім того, за даними поліції, ще 32 чоловіків, які ухилялися від призову, доставили до військкомату. Всіх затриманих згодом відпустили. Державне управління справами України оголосило тендер на закупівлю штор для Маріїнського палацу у Києві на 8 мільйонів гривень. Крім того, як свідчать дані сайту Держзакупівель Прозоро, Державне управління справами також планує закупити 259 стільців, крісел і диванів на 8 мільйонів 840 тисяч гривень. Аукціон заплановано провести у січні наступного року. Ну а «Київлайф» продовжує свою роботу і далі про таке. Які закони захищають дітей від насильства в Україні? Як не перетнути палицю у ролі батьків? Спеціальні патрулі проти домашнього насильства. Про все це поговоримо після короткої рекламної паузи у «Київлайф». Дочекайтеся.